І масштабне ДТП з українцями у Словаччині. 20 машин зіткнулися у Татрах. Загалом постраждали 10 людей. Серед них 5 наших співгромадян. Вони їхали на мікроавтобусі з Праги до Львова. Сталося все поблизу міста Попрад. Дороги там замило. По всій країні ситуація на автошляхах складна через хуртовини і сильний вітер. Рятувальники просять водіїв бути обережними.